продовжуємо вивчати коаліційні атаки на слово двопротивні шифри, на слово орієнтовані шифри. Я нагадаю, що минулого разу ми розглянули варіант побудови такої атаки та на слово двопротивні шифри, коли наближення для суми, для суми знаків гали вихідної у суміжних тактах, а знаками гами є R-розрядні лікові вектори у схемі шифрування. Да? Ну, зокрема, для шифру слова 2.0 це 32-розрядні лікові вектори. Так? Вони розглядаються як елементи поля. Кільченко, вже два степені. І ми побудували наближення. А саме, знак, деякий знак лінійної рекуренти, там, X-хвилі, вигляд його несуттєвий. Він у вас є вже. От конкретний вигляд цього знаку лінійної рекуренти. Спотворення якого дорівнює саме такий суд. Так? Отут система рівнянь уся будується. Значить, знак лінійної референтної послідовності з відомим двочленом зворотного зв'язку. Так? Розподіл ймовірності.
Ну, тобто розглянемо випадкові величини, це значить новогоду, да, це світ просто. Пуля F2 в степені R, пуля F2 в пулі F2. Підстановка сім посадана, мій випадковий рівний ймовірний вектор, да? А це і тоді величина випадкова, що приймає два значення, нулю або одиницю. Да? Нуль або одиницю. Ну і от те, що ті схеми було разом, ті зупинилися на цьому, так? Отримати аналітичний вираз, ймовірності. Того, що випадкова величина ЕТІ приймає значення одно по значенню одне. Це було нагадування, фактично, матеріалу, який минулого разу був витроблений. І задача, про яку зараз мова піде, полягає в знаходженні аналітичного виразу. Да, от закону розподілу цієї випадкової величини. Такого виразу, з якого можна було б з'ясувати, наскільки складним буде процес розв'язання системи рівнень, наскільки сильно спотвореною буде права частина кожного такого рівняння. Крім того, бажано було б мати такий вираз для розподілу спотворень, з якого видно було б, як вибирати параметри. Параметри та схеми алгоритму. Тут я прошу побачення, тут я забув писати, пусли замірно. Не Z, да, а S, 1 DZ1 і так далі. Да, S підстановки, S блоки, да, пусли замірно. Пусли замірно. І матриця D. Да? Значить, матриця D над полами в 2 в степені R викликається. Вона не вирішена, вона оборотна за означенням. Да? І використовуються оці підстановки S1SP. Так? Спочатку кожна з них діє, ну, як підстановка на свій окремий компонент, на окрему частину вхідного вектора Z, а потім до результату цієї дії застосовується ще лінійна перемога. Я у блокових шифрах нам про це казав, що підстановка, що використовується схемою шифрування, та основа подібного шифру будується за схемою аналогічною тої, чи такої схеми, значить, за якою будуються АЕС подібні блокові шифри, їх раундові перетворення. Було це? Повинно було бути. Про сіму ми казали, про можливо ми не казали. Да? Я ще тоді задавав питання, да? чи знайомі ви з поняттям таблиці різниць, пам'ятаєте, да? Підстановки, значить, індекс оголоження, да? зараз ці поняття нам попадаються. Давайте отримаємо вираз аналітичний того, що випадково величина етої дорівнює нулю. Ну, оскільки УІ вектор з рівномірним законом розподілу, да, на множині F2 в степені R, да, мій випадковий рівноймовірний вектор зі значеннями в цьому полі F2 в степені R, то ймовірність за класичною схемою обчислюється, ну і за вже відомою нам. Формулу фактично да, можна ось так записати. Ця сума поділена на 2 мінус F, це і буде саме ймовірність.
з того, що дітей до рідної люди. Мінус сума таких доданків, та, для яких слід приймає значення на одиниця, а це 20 пені R, да, мінус сума тих доданків, для яких слід приймає значення 0, ну, звідки вибирається ця формула. Ми її використовували. Фактично це була б функція, та, це просто була б функція. Слід від U плюс 7 від U, де у аргумент двійковий вектор довжини R, він отутожнюється з полом порядку 20. Ну, далі. Так, я прошу. Тут я забув. Забув параметр визначити. А ви мовчите. Не кажете нічого. Так? Значить, треба ж домножити на елемент С. Пам'ятаєте? Як будувалася ця система? Цей елемент поля з 2 степені R, що не є нулем. Як побудувала систему Булаву за системою вхідного скінченого пола? Спочатку домножали на певний елемент, а потім слід брали. Да? Ну, цей С був просто одиницею в минулому у випадку, який був, да? Тільки що. Значить, цей параметр С був одиницею поля. Да? Значить, нам краще вибирати, мати можливість для вибору свобільного. Да? Тобто це може бути довільним на нульовим елементом. І далі ви дивитися, далі скористаємося правилом, про яке я вже розповідав. Слід добутку елементів поля, да, де він є скалярному добутку векторів координат цих елементів у будь-яких дуальних базисах. Да. У будь-яких дуальних базисах. Значить, у нас вже є один базис. Є базис B. І в базису B. Поля F2 в степені R над підполем F2 в степені T. Так. Підстановка сігма має саме виклик, який зазначений. Тобто сігма від Z визначається за формулу, що на вектор. Сам вектор Z, звичайно, аналогічним чином визначається набором його координат. Тут усі Z елементи. Так? І S і від Z належить під полю F2 в степені T. А поле F2 в степені R. Це відноситься до визначення підстановки сігми, яке було зроблено. Є базис, да, в якому зазначена підстановка, записується, да, ось таким чином. Ну, її значення записується ось таким чином. І в цьому ж самому базису записуються і аргументи, да, як набори координат, да, яких є P штук. Це вектора Z координат, і вона під полем порядку 2 в степені T. 2 в степені T. Тобто усі ці от SI підстановки, да, степені 2 в степені T. Є ще. А де матриця розміру P на P над полом R2 в степені T теж. Теж. Тобто, дивіться, один базис в нас вже є, да, для якого зручне представлення ось цього аргументу U плюс сігма, то ми маємо, да, за означенням сігма. А це можна представляти в дуальному базисі тоді, до B. І якщо ми це зробимо, то слід добутку буде дорівнювати, значить, скалярному добутку координат. Так? Значить, представимо.
координат. Це один, нехай буде. СП у базисі Б штрих дуальному до Б. Далі ще там одна властивість, кому слід знадобиться. Транзитивний слід. Так? Слід будь-якого елемента Z. Якщо брати слід в полі F2 в степені F в полі F2, так? От те, що ми позначали слід символом просто слід, так? Це слід поле F2 в степені R в підполі з двох елементів. Да? А якщо є пробіжне підполе з 2 в степені T елементів, то можна таку властивість пригадати світу, да? Яка називається транзитивність функції світу. Ось, так? Да? Пам'ятаєте, щось таке повинно було бути в курсі теорії скінченних полів на алгебрі. Не було? От дивіться, слід взагалі то кажучи, да, визначається як функція, ну, для випадку скінченних полів, яка задається на скінченному полі, да, і приймає значення у підполі. Ну, тобто у вас є поле з 2 в степені R, да, є підполе з 2 в степені T, да, підполе. А в ньому ще одне малесеньке слово. Тобто така башта політики. Т ділить число R. Да? Функція слід визначається для випадку, коли є довільне скінчене поле і довільне підполе у ньому. Да? Як сума усіх спряжених на цим підполем елементів, да? До задаток. Хоча функція є транзитивною. Тобто, якщо взяти слід з 2 в степені F, 2 в степені T, тут, да? А потім слід 2 в степені T в полі, да? В полі з двох елементів, тут, да? Взяти їх композицію, да? То це буде ось такий слід. Тобто, щоб з 2 в степені R до 2, да, спуститися, беручи функцію слід, можна спочатку спуститися до підполя порядку 2 в степені T, да, беручи слід елемента Z в ньому, а потім беручи новий слід, да, від образу цього елемента, да, в полі Z, да, отримати, значить. Ну, тобто, сформулювалась така форма. Для будь-якого сенсу просто все підняти. Ну вона доводиться там безпосередньо, виходячи з значення слів. Безпосередньо. Ну, нам ця формула задобиться, ми скористаємося зараз. Так? Значить, транзитивність функції слід. Пам'ятаючи про те, що R є напутком, T намножити на P. Да, і, значить, підсумовуючи вже за всіма наборами, замість U будемо писати його на координат. В. Тобто тут теж у нього У з набором його координат у підполі на 2 в степені Т. Сігма від У записується у цьому самому базисі, як зазначено. Да? Це у дуальному базисі записується. Да? І далі можна
скористатися транзитивністю. Да. Ну, тобто, от, з 23 Т у полі F2 розглядати світ. А оцей внутрішній світ від Z, його і можна записати, да, світ від добути. Елементів, да, які задаються набором їх координат в базисі з цього підполя. Його можна записати як скалярний добуток векторів координації координації. Да. Тобто, значить, U1, C1, плюс і так далі. УП, СП, да, плюс. Ну, це я руку на це добуток, да, і замінив скалярним добутком. А далі те ж саме з сігмою я зроблю і запишу. Це таким чином. С1 від У1, СП від УП, да, вектор домножається на матрицю Т. Да. І це буде рядок, да, і цей вектор рядок домножається на стовпець координат вектора С. Ну, тут треба дужки поставити спочатку, хоч можна, в принципі, зрозуміло, так? Да? Тобто У домножити на С, якщо У і С представлені векторами їх координат в базисі, над полами в 2 Т, да? Світ від цього добутку можна замінити скалярним добутком, да? Векторів координат. Те ж саме можна зробити з векторами або з елементами поля. Сігма від У намножити на С. Сігма від У ось у нас S1SP від У1 УП намножити на Т. І скалярно множимо, тобто множимо рядок та стовпець на вектор координат елемента С. Ну а далі дивися, от цей Т наложити на, ну, тобто дужки можна переставити та добуток векторів, рядків або стовпців асоціативно. Можна S1 SP окремо записати, а Т на це окремо, та ну, дужки переставити і отримати ось що. Зв'язкова У1 УП. Це 2 Т, П, так? Мінус 1 в степені, ну, тут буде світ, 2 Т, 2. А тут я так запишу, У домножити на С, маючи на увазі, що У і є. Ну, і як, і давайте так, рядок, так? Вектор рядок. З координатами У1 УП позначимо У з собою стрілочку. А вектор стовпець ось цей, да, з координатами С1, СП, ось такою буквою позначимо. Да. Ну, тобто скалярний добуток. Рядка на стовпець, да, в плюс. А тут запишемо, ну, С від Q, да, як рядок, на новий стовпець, де це? Ну, де У зазначено, а якщо У буде ось таким. Запишемо покоротше цю форму. Да. Ну, фактично вже вираз, який ми отримали, повинен вам щось нагадати. Змінено криптоаналіз. Це вираз. Да, значить, ми довели, що 2P это I рівню 0, мінус 1 є, да?
давайте позначимо для оце символом альфа, оце символом бета позначимо. Да? Замість У будемо Х писати просто. Да? Так буде звичніше. Да? Ну, тобто замість У будемо і координат векторового ми будемо писати Х і ОК. І що ми отримали? 2 в степені мінус ТП, сума за всіма Х1 і так далі Хп. Да. Це 2 в степені Т в степені П мінус 1, а тут буде слід альфа Х плюс бета С від Х. Да. Ми будемо вже писати стрілочку. Значить, в цій формулі, да? Альфа х – це скалярний добуток векторів, де альфа є ось цей вектор з координатами c1, c, p, да? Ну, бета ось такий вектор, що порівнює dc. Х – це вектор наш у, з координатами u1, u, p, а s від х, ну, аналогічно з координатами s1 від u1, sp від u, p. Ось що за реверс вам не нагадує? Нічого. Ну, по-перше, дивіться, значить, функція слід є лінійною, а тут стоїть скалярний добуток. Да? Це сума добутків координат. Це сума добутків координат. Ну, ось можна на цю формулу подивитися. Да? Сума добутків координат. Значить, ми підсумування ведемо за всіма наборами. Х1Xp і під знаком суми, да, буде що стояти? Мінус 1 степені слід від, ну, суми добутків. Слід від суми – це сума слідів. Мінус 1 степені суми – це буде добуток, мінус 1, да, в степені, які дає, в ступенях, які дає мінус додану. Зрозуміло це? Давайте підступаємо. Сума за всіма х1 і так далі xp. Не буду вже підсумування тут зазначати, вона така ж сама, а тут можна так написати. Альфа 1 х1 плюс бета 1, С1 і Х1. Альфа П, Х, П, плюс бета П, С, П, Х, П. Зрозуміло, чому, да? Що альфа Х є сумою, альфа Х є. Є сума ось таких добутків. Тут теж скалярні добутки векторів зазначені, да? Альфа, бета, ікс, п. Але ці вектори будуть альфа 1 і так далі, альфа п, елементи поля в степені Т. Кожен з них є такого вектору довжини Т. Ну, то цей бета С від Х, це сума ось таких скалярних добутків. Ну, слід від суми дорівнює сумі слідів, а мінус 1 в степені суми – це добуток мінус 1. І далі дивиться, можна що? Значить, за кожною зміною підсумувати окремо. Тобто сума розпадеться, уся сума розпадеться у добуток суми. Добуток суми. Писали таким чином все це. Значить, добуток 2 за всіма і, да, від 1 до П. Від 1 до П. Тут 2 в степені мінус Т на суму. Мінус 1 в степені слід альфа і ікс. І плюс
S E X E. Элемент таблицы линейных аппроксимаций постановки S.